Вчора Бітлз зникли зі світу. То ти серйозно не знаєш, хто такі Бітлз, так? Так, серйозно? Ти про сервіс скорочення посилань чи Volkswagen Beetle? Сьогодні лише Джек. У мене є нові пісні. Зможе повернути їхню музику. Як ця зветься? Leave it be. Let it be. Вчора. Слухаю нову пісню Джека «To be or not to be». Let it be. Let it be. З 27 червня у кіно.